життя таке те, що процесії навчальні, робочі, там всі люди на заходах, хтось балет ставить, хтось судівець виступає, хтось лекцію студентам читає, того адепту суддям, от артистка поїхала суддям лекцію читати, тому що без неї там ніяк обійтися не можна. Того, якщо не буде заперечень, ми будемо продовжувати на захід. Аркадій Бущенко, він зараз не може, та ви знаєте, де засідання, він в суді, але дуже хотів приїхати так. У нас залишилося, по суті, записані два виступи, але не обов'язково. І ну, всіх можемо послухати, хто хоче. Особливо, ну, я відверто скажу, для мене я дуже поважаю Богдана Миколайовича. Це, ну, відверто, це на мій погляд, і не лише на мій, а найбагатіше, це один з найкращих юристів України. І не лише України. Це дійсно потужна людина. І не лише в галузі кримінального процесу, кримінального права, а просто дуже потужний юрист. Ми можемо подискутувати, запитання позадавати, будь-які. По цій темі, по допоміжній темі, тому що якщо ми говоримо про суд, а суд – це основний суб'єкт, який саме вирішує ці питання. І, звичайно, ми, користуючись нагодою, тому що не так часто ми зустрічаємося на різних заходах, ми можемо будь-яку проблему обсудити, в тому числі багато питань виникає у нас на кафедрі, до речі, виникають проблеми по функціонуванню судової системи, по проблемам функціонування судової системи, про ті наслідки, які можуть виникати, тому що багатьох людей, юристів, от ми пишемо зараз коментар до закону про судоустрій, і ми його пишемо, тому що це планова робота, ми маємо його написати. З іншого боку, у нас виникають дуже такі серйозні суперечки. Чому? Тому що деякі професори, які є фахівці, до речі, висловлюються, що це не можна цей закон коментувати, що він є незаконний. З іншого боку, у нас планова робота. З іншого боку, ну, не можна так і писати в тому законі, який ти коментуєш, з одного боку, що він ну, не відповідає ні праву, ні закону. Це теж є проблема. Ну, і того, це дуже такі питання дискусійні. Шановні колеги, я, окрім пана Богдана, і ще тут присутні практикуючі юристи, адвокати по справах. Я думаю, це дуже цікаво. Ну, я бачу, це дуже шановані люди. І, звичайно, кожен з вас може виступити. Ви знаєте проблеми, яка всередині. Я теж є практикуючим юристом. І, ну, для кожного з нас, тут, по суті, всі практикуючі юристи, навіть якщо вони викладають в навчальному закладі, у нас все поєднується, і практика, і наукова діяльність. Тому давайте ми з вами порадимося. Є в нас шановна Наталя Сиза, доцент нашої кафедри, яка підготувала доповідь, хоче виступити. Справедлива процедура перегляду судових рішень щодо засуджених до довічного позбавлення волі. Ну, зрозуміло, що надзвичайно проблемне питання, частково вже воно тут зачіпалося і Сергієм Дмитрійовичем, і особливо Богданом Миколайовичем. І є у нас Андрій Дідерко, який є координатором цієї програми від Харківської правозахисної групи. Теж у нього є дуже цікава доповідь. То, якщо не буде заперечення, запрошуємо спочатку, оскільки все-таки, хоч у нас і жінки борються за рівноправні сили, все-таки якось в нашій традиції віддавати їм шану і любов. То не буде заперечення, якщо ми Наталю Петрівну запросимо до слова.